На лінії життя. Про драму. Глядач повинен це побачити. Не треба годувати весь час рабинями і заурами, просто маріями. Це своє, це український продукт. Як мінімум 30 дуже драматичних, дуже насичених, дуже непростих, по-своєму дуже теплих історій. Кожен з нас перевіряється на любов, чувство собственного достоинства, сострадання. Починається все з времен Майдана і переходить в АТО. Достатньо багато моментов экшена, как сейчас можно говорить. Военные действия, и кровь, и пот, ну, в общем. О любви между мужчиной и женщиной, о любви к своей стране, о любви к боевым товарищам, о любви просто... До своей профессии, до прекрасной профессии лікарів, які рятують. Фильм, який створили українці і для українців. Наверное, этот фильм тоже поможет вместе с вами отвечать на вопросы, что же с нами со всеми сейчас происходит. Хорошего вам просмотра. На лінії життя. З 3 жовтня рівно о 21:00 на каналі Україна.